Слава Україні, слава ЗСУ! Друзі, я вже казав раніше, що Європейський Союз вирішив передати Україні гроші, які заробив на заморожених російських активах. Так от, вже в липні цього року Україна отримає, слава Богу, вже першу виплату. Ці кошти підуть на підтримку України. І далі такі виплати будуть проходити кожні півроку. І це є одна із радісних новин, яку я хочу вам сьогодні донести. Йдеться про майже 3 мільярди євро. Цей факт говорить про те, що Європа нарощує допомогу і підтверджує свої обіцянки реальними справами. Це офіційно навіть підтвердив Жозеп Борель. Хто не знає, це на сьогодні головний дипломат Європейського Союзу. Ви ж розумієте, яка це є на сьогодні суттєва допомога для нас. Це гроші підуть на зброю, на відновлення, на те, що нам зараз, ну, саме найнеобхідніше. А ще приємно і те, що цим самим Європейський Союз обмежує економічні можливості Росії. Щоб вона на кожному кроці відчувала, там санкції, там менше снарядів буде, там десь по зубам їй дадуть. Це все нормально. Так що тільки дякуємо Європі. Дякуємо, ще раз дякуємо. Хотілося, щоб більше, звісно, давали грошей і зброї, але слава Богу і за це. Дякуємо, що і хоч це дають. І ще хотів би дещо розповісти про саміт миру. Наше керівництво країни, наша дипломатія продовжує дуже серйозну роботу після першого саміту миру. Що вона робить? Вона все робить для того, щоб ми отримали більшу підтримку нашого комюніке формули миру президента Зеленського. Ця робота дає свої результати. І серйозні результати. Ще додалося на сьогодні 10 нових підписів. Ну як це може не радувати? Від різних країн світу. Для нас це дуже радісна новина. Світ все більше і більше прозріває. Він бачить, що таке Росія. А Росія – це просто брехливий монстр, який вбиває наших дітей. Цілить своїми ракетами дитячі лікарні, пологові будинки. Та й просто у цивільних мешканців. Це терорист номер один у світі. І країна – терорист номер один. Ця сволота свідомо цілився і досяг своєї мети. Вбив важкохворих дітей, які робили діаліз. Онкохворих дітей. Це страшно. Навіть говорить про це страшно. Увесь світ вкотре побачив ціну його слів. Як можна говорити одночасно про мир і робити такі злочини? У всьому світу холоне кров. Зупиняється серце від того побаченого в Ахматиді. А Путіну просто по. Тому мир для нас – це єдиний шлях. І ми зробимо все можливе, щоб повернути Україні справедливий мир. Іменно справедливий мир, а не той мир, який хоче Путін. Він полягає в тому, що не просто це є підписаний папірець, а він полягає в тому, щоб знищити агресора-терориста. Увесь світ бачить, що не можна вірити жодному слову варвара, який воює просто з українськими дітьми. І лише санкції, лише зброя. Мир може бути тільки на наших умовах. І ніяких компромісів з диктатором цим, який просто живе в іншій паралельній реальності.
В Україні вся надія на другий глобальний саміт миру, який уже зовсім не за горами. На ньому повинні визначити шлях, за яким справедливий мир реально переможе жорстку війну. І лише разом, лише об'єднавшись усім, це можна зробити. Ми на правильному шляху. З нами Бог і увесь світ. Ми обов'язково переможемо. Ви знаєте, дивлячись на це все, інколи здається, що в Україні є ще люди, які живуть в паралельній реальності, так як Путлер. Це Порошенко. Замість того, щоб акумулювати всі можливості, ресурси на благо нашої держави, він займається просто самопіаром. Це чудо, що називає себе п'ятим президентом. Нещодавно заявив, що децентралізація не тільки стала найуспішнішою реформою за його каденції, а й витримала краш-тест на ковід і повномасштабне російське вторгнення. Вдумайтеся в це. Ну як можна слухати оцю брехню? Зараз я вам розкажу, якого воза Порошенко називає реформою. Слухайте уважно. Да, дійсно, для нашого вступу в Європейський Союз децентралізацію треба було зробити. І це добре. Децентралізація – це добре. Але ж треба було зробити ґрунтовно, капітально, на європейському рівні. Але ж у Порошенка реформи, як його цукерки, солодкі, але він їх насраці обсипає. Це ж не реформи, це профанація. Вони недороблені. Треба було б трошки почекати, зробити їх правильно, по-європейськи, а не так, як їх зробили. Тим більше, що вже був зроблений адміністративний поділ, тобто укрупнення районів. Раніше люди знали, де в них поліклініка, де в них контора газового господарства і так далі. Та децентралізація, яка проведена, вона проведена просто недолуго. Вона людям просто незручна. І я вам зараз наведу декілька прикладів. Ось представте районний центр. Була контора газового господарства. Людині треба зробити реконструкцію опалення. Вона йде. Є в районному центрі група проєктувальників. Мешканець замовляє проєкт, реконструкцію свого котла, там, ну, чи що-нібудь там. І все, він задоволений. На місці все зробив, приїхали, зробили, усовершенствували, поміняли. Зараз йому треба їхати за 100 кілометрів, і він не знає, чи є там хто, чи нема там, і так далі, тому подібне. Такий же самий приклад можна навести з медичним обслуговуванням. З обслуговуванням свого особистого господарства та й багато чого іншого. Якщо Євросоюзу треба від нас децентралізація для входу в ЄС, укрупнення районів, то спочатку ж, напевно, треба було подумати про дороги, підвищення пенсій і в цілому підняти просто рівень життя українців до європейського рівня. Говорячи далі про децентралізацію, хочу висказати свою думку з приводу бюджету. Чому дали ПДФО на місця, а потім його забрали? Ну, перш за все, забрати ці кошти з місцевих бюджетів виступили люди. Чому? Тому що в той час, коли військовим не вистачало на передовій зброї, місцеві бюджети зобов'язані були виділяти і допомагати. Ці гроші просто закатували в асфальт і перекладали бурківку. Кінцевий результат всі ми бачили. Люди вийшли з плакатами і почали добиватися того, щоб допомагали військовим. Оцей шабаш треба було просто припиняти. Тому що просто роздерибанювали по-нахабному, що люди вже цього не витримували. А що ж Порошенко? Забули про нього. А Порошенко бреше, нагло бреше, що його реформа дала позитивні результати в такому вигляді, в якому він її зробив.
сама Європа розуміє, що це просто профанація, а не децентралізація. Її треба робити. Всі це знаємо. Ми всі знаємо, що треба це робити. Треба робити, так. Обов'язково. Але робити треба не через сраку. Так, так, не через сраку. І хвалитися тут нема чим. Це брехлива інформація. Ну, це п'яті присуще. Що може бути хорошого в тому, що людям принесли скільки незручностей? От скажіть, будь ласка, що може тут бути хорошого? Зато Порошенко цим хвалиться і каже, що це все окей. Звісно, кому хорошо, це місцевим чиновникам. Звісно, це стало їм зручно. А чому б і ні? Бабло є. Табличку ділення знають всі. Але людям краще від цього не стало. Йому, мабуть, немає вже про що згадати. Так він, і він не знає просто, чи вже вихвалятися. Він оце просто розказує, думаючи, що люди цього не розуміють. Місцевий бюджет – це добре. Це дуже добре. Але це дуже добре тоді, коли там є гроші. Коли місцеві бюджети без дотацій. І гроші люди використовують для власної громади з толком, з державницьким підходом, спіклуванням про людей. А що ж у нас показала ця децентралізація? А ви подивіться, як піднялася корупція на місцях. А ви ще подивіться, хто там у цій корупції. І яким це людям воно там все дісталося. От подивіться, і все стане зрозуміло. І як показали себе ковід, і війна, хто скільки допоміг, хто скільки дав. Переход на децентралізацію вимагає спочатку паралельно побудови сильного громадянського суспільства, аби громадянське суспільство могло на місці встановити контроль за місцевою владою. Ви приїдьте, подивіться на Петрівську громаду. У нас дійсно є громадянське суспільство, яке об'єдналося крім одної людини, голови ОТГ Світлани Тилик. Але це зовсім не є заслуга Порошенка. Громадянське суспільство не створено Порошенком. Все робилося так, аби не було громадянського суспільства. Тобто люди, коли такі забиті, якусь ініціативу треба зробити на селі або в районному центрі, люди мовчать. Люди неактивні, бо нічого не було створено. Зараз він намагається грати на настроях населення. Займається маніпуляціями, щоб якось рейтинг собі підняти. Петя, не піднімеш, тому що ти минуле, та ще й гірке. А ми, українці, хочемо жити в майбутньому, тому все буде Україна. Слава Україні, слава українській нації і п*** Російській Федерації.